Прогноз погоди на вівторок, 29 листопада. Схід сонця – 7 година 13 хвилин. Захід – 16 година 7 хвилин. Місяць у стрільці – 30 і 1 місячна доба. За народним календарем 29 листопада вшановується пам'ять апостола і євангеліста Матвія. У народі казали, якщо в день апостола Матвія віють буйні вітри, то бути завірюхам до Миколи зимового – 19 грудня. Холодний Матвій передвіщає сувору зиму. Цього дня може бути як відлига, так і справжня холоднеча. У минулі часи казали, на Матвія земля пріє, на Матвія земля потіє. А ось якою буде погода 29 листопада, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 29 листопада 2016 року у Миколаєві та області хмари будуть ховати небо весь час. День вони ненадовго зникнуть, щоб ввечері знову зайняти своє колишнє місце. Без опадів. Вітер північно-західний – від 3 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 765 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 41%. В Миколаєві нічна температура – мінус 3 градуса, а в день – 0 градусів. На території області – Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці. Вночі прогнозується мінус 4-1, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – мінус 1 плюс 2 градуса. Це був прогноз погоди.